просто зараз Олег Ляшко спілкується з журналістами. Запоріжжя, Дніпро, Маріуполь, скрізь люди задають питання, яким чином пережити зиму. Що стосується підготовки до опалювального сезону. За два тижні формально, 15 жовтня, початок опалювального сезону, на жаль, Україна, на моє переконання, і ті цифри, які ми маємо, свідчать, що Україна не готова до проходження планового сезону без веєрного відключення світла в оселях українських громадян. Ситуація станом на сьогоднішній день така. Із 18 мільярдів кубів газу, які мають бути в підземних сховищах на початок опалювального сезону, сьогодні, за нашими даними, закачано лише 14 мільярдів. Запасів вугілля на складах теплоелектростанцій потреба для того, щоб мінімальна потреба 3,5 мільйони тонн, станом на сьогоднішній день запаси 1 200 тисяч тонн. Крім того, увесь минулий рік я попереджав про те, що влада проводить політику, яка призведе до дефіциту вітчизняного вугілля і електрики. Станом на сьогоднішній день я заявляю, що в Україні абсолютний дефіцит вугілля. Зараз уряд, Міністерство палива і енергетики в аварійному, наголошую, в аварійному, авральному порядку укладають договори за рахунок коштів державного бюджету, це сотні і сотні мільйонів доларів, на закупівлю вугілля в Росії і в ЮАР. Так само переукладається зараз договір на постачання російської електрики для покриття дефіциту власної електроенергії. Чому склалась така ситуація? Заборгованість сьогодні на енергоринку перед виробниками, генеруючими компаніями, майже 30 мільярдів гривень. Це криза неплатежів. Заборгованість побутових споживачів, тобто українців, за спожиту електроенергію 28 мільярдів гривень. Нагадаю, в вересні побутовим споживачам підняли знову на 15% тарифи на електроенергію. Минулого тижня для промислових споживачів так само підняли на 10%. Відсутність коштів, інвестування в розробку нових вугільних родовищ, в інвестування і модернізацію власних енергетичних можливостей призвели до того, що ми сьогодні маємо дефіцит вугілля, дефіцит електрики, і внаслідок цього будемо платити мільярди доларів з державного бюджету на закупівлю імпортного вугілля і імпортної електрики. Що стосується, хотів би окремо привернути увагу українців до ситуації в Стокгольмському арбітражу. Як відомо, там зараз триває суперечка між російською компанією «Газпром» і українським «Нафтогазом» щодо газового контракту 2009 року, який був підписаний і по якому Україна зобов'язалась купувати за принципом «купуй, бери, плати» газ по 500 доларів за тисячу кубів. Претензії російського «Газпрому» до України 40 мільярдів доларів по цьому газовому контракту. Розгляд цієї справи в Стокгольмі вийшов на фінішну пряму. На січень 2017 року очікується публічний розгляд цієї справи. Я стверджую, що сьогодні Україна має невигідне становище порівняно із російською стороною. Претензії, які висуває російська сторона, можуть бути задоволені. Це означає, що 40 мільярдів доларів кожен українець має заплатити по газовому контракту 2009 року. Тому я вимагаю від уряду прозвітувати, що робить уряд і «Нафтогаз» для того, щоб захистити Україну і кожного українця від вимог Росії, які вживаються заходи для того, щоб відхилити і не дати можливості задовольнити позов російського «Газпрому» на суму 40 мільярдів доларів. Адже це питання національної безпеки країни, економіки, бо у випадку задоволення вимог Росії на 40 мільярдів доларів до України, це означає, що як мінімум удвічі зростання державного боргу України. І кожен українець, у тому числі і ті, які ще не народились, і немовлята, кожен з нас буде платити по цьому боргу перед Росією. Ми не визнаємо цей борг, ми вимагаємо від уряду розказати суспільству, громадськості, парламенту, що робить уряд для того, щоб захистити інтереси України і кожного українця. Крім того, користуючись нагодою, я звертаюся не лише до діючого уряду, а й до попередніх керівників, в тому числі і прем'єрів, які підписували цей газовий контракт. Ваша допомога потрібна сьогодні в Стокгольмі. Поїдьте туди і доведіть, що контракт 2009 року, за яким Україна по 500 доларів за тисячу кубів газу мала платити,
що цей контракт в інтересах України не порушує права «Газпрому» і що ми «Газпрому» нічого не винні. Я сподіваюся, що ті, хто був причетний до підписання цього контракту, і колишні керівники «Нафтогазу», і колишні керівники уряду, знайдуть можливості поїхати в Стокгольм і захистити інтереси України і кожного українця. Це вкрай важливе питання. І останнє. Ми наполягаємо на тому, щоб парламент невідкладно розглянув закон про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Ми відповідний законопроект зареєстрували ще в квітні нинішнього року. Зараз влада, уряд, президент, парламентська більшість планують приватизувати землю. Це найбільший злочин проти української держави. Ці люди, манкурти без роду племені, перекоти поле, вони не розуміють, що земля – це сакральне питання для кожного українця. Їх українська земля не тримає, і Україна їх не тримає. Вони тут тільки для того, щоб грабувати. Тому землю продавати не можна. І ми вимагаємо від парламенту прийняти рішення про мораторій на продаж земель сільгосппризначення і наступного бюджетного 17 року повернути спецрежим оподаткування для сільгоспвиробників. Крім того, уряд хоче перший етап приватизації землі розпочати із приватизації земель Академії аграрних наук України, які сьогодні мають 400 тисяч гектарів. Ми вважаємо, що земля, яка сьогодні є в розпорядженні Академії аграрних наук, повинна бути не приватизована і розпродана нашим двоюрідним братам-китайцям чи троюрідним братам-арабам, а ця земля повинна віддана бути українським селянам, зокрема, працівникам досвідних господарств, станцій, радгоспів, які входили в систему Академії аграрних наук. Ми відповідний законопроект підготуємо, адже ці селяни сьогодні позбавлені паю, вони фактично обезземелені, і ми маємо в багатьох областях парадоксальну ситуацію, коли в одному селі у селянина, який працював в колгоспі, пай є земельний, а той, який працював чи в радгоспі, чи на підприємствах системи Академії аграрних наук, земельного паю немає. Так от уряд має не продавати землю, а розпаювати землю Академії аграрних наук і роздати її працівникам і ветеранам праці, які працювали, прогорбатили все життя на фермах, на полях, на цих підприємствах, вони мають право на отримання паю. Уряд замість того, щоб продавати землю, розказуючи, що це приведе інвестора, не інвестора продаж землі приведе, а грабіжника з великої дороги, який перетворив українські селяни в батраків. Так от де я бачу резерви наповнення бюджету? Це подолання корупції в земельній сфері. У нас сьогодні понад 10 мільйонів гектар землі ніде не оподатковуються. Вони начебто є, вони обробляються, але жодних доходів немає. Тому потрібно провести інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення, особливо, що стосується земель запасу, якими розпоряджаються районні державні адміністрації, за хабарі роздають ці землі і готівкою кладуть гроші в кишеню щомісяця, мільйони доларів від необлікованої землі. Якщо ці 10 мільйонів гектарів, які сьогодні перебувають у тіні, будуть виведені на світло, будуть зареєстровані і офіційно здані в оренду з аукціона, ось вам можливості наповнити державний бюджет на десятки мільярдів доларів для того, щоб підтримувати українських селян через здешевлення кредитів, будівництво свинокомплексів, тваринних комплексів, створення робочих місць на селі. Не землю паразити продавати треба, а врожай, які вирощуються на цій землі. Хай руки відсохнуть у того, хто хоче продати українську землю, позбавши України майбутнього. Ми вважаємо, що будь-який чиновник, будь-який державний службовець, який декларує своє служіння народу, повинен бути перед ним відкритий. Водночас, давайте звернемо увагу на ситуацію, яка сьогодні з ростом злочинності. Сотні тисяч злочинів, майже 70% із них – це розбої, грабежі, напади, кражі. Тому я прогнозую, що коли відкривається вся ця інформація, це очері. Знаєте, раніше в банді була така розподіл обов'язків. Одні на шухері стояли, одні наводчики були, а треті робили роботу, паяльник в одне місце вставляли. Так от сьогодні роль
наводчика будуть виконувати в тому числі і оці так звані відкриті реєстри. Мені немає чого боятися, бо в мене, наприклад, є охорона, да? Як і Господь Бог мене захистить. А що робити, наприклад, сільського голову або якого-небудь чиновника, там інспектора якогось відділу в районі адміністрації в Борзні Чернігівської області чи в Кривому озері Миколаївської області? Як він себе захистить? Будь-який наводчик заходить, читає, у нього під матрасом чи під подушкою лежить 10 тисяч гривень. Прийшли, паяльник вставили, утюг на живот поставили, віддавай. Якщо він скаже, що немає, як немає? Ти щось написав? Чи ти, може, неправдиву декларацію подав? Тобто палка з двох кінців. Каже, що немає грошей, виявляється фальшива декларація. Якщо визнав, що є гроші, вимушений грабіжникам віддати. Тобто довели до абсурду. Тому я вважаю, що питання, які пов'язані з безпекою і здоров'ям людини, мають бути закриті від бандитів. Нехай всі правоохоронні органи знають, і НАБУ, і суди, і прокуратура, і Національне агентство по запобіганню корупції. Для них ця інформація повинна бути відкрита. Але не для бандитів. Тому що я прогнозую зростання вал насильницьких злочинів. Хто буде відповідати, коли людей вбиватимуть, вимагаючи гроші? Хто за це відповідатиме? Що стосується рейдерства, в п'ятницю, зокрема, в мене була зустріч в селі Попасному Новомосковського району Дніпропетровської області. Аналогічна ситуація. Фермер, власник господарства, помер. Не пройшло 9 днів з дня його смерті, не встигло тіло охолоти. Уже якийсь реєстратор в Одесі переписав господарство на лівих пасажирів. І вони приїхали, найняли поліцію під прикриттям прокуратури і влади. Відкриттям депутата Верховної Ради від БПП вже віджимається господарство. Таких випадків тисячі по Україні. Для того хочу, щоб забрати в селян, у фермерів землю, для того, щоб потім продати її і заробити на цьому мільярди. Тому ми вимагаємо від правоохоронних органів захистити українського селянина і припинити факти рейдерства. У мене з цього приводу буде розмова з і зустріч з міністром юстиції Петренком, для того, щоб внести, підготувати зміни до відповідного законодавства, щоб унеможливити рейдерські випадки. Що сьогодні робиться? Будь-який папірець з інтернету витягли, і на підставі цього папірця вже йдуть до суду, судяться. Немає ні підпису відповідальної особи, ні печатки, немає нічого. Сьогодні ми всі з вами спимо, вранці встали, виявиться, що в один не дуже хороший момент, що квартира не наша, машина не наша і пай не наший. От до чого довела ця дерегуляція. Сьогодні в Україні, подивіться, в Харківській, Донецькій, Луганській області десятки людей померли від фальшивого алкоголю. Влітку в Ізмаїлі Одеської області сотні людей отруїлися гнилою шаурмою. Хто за це відповів? Люди мруть, люди викидають останні гроші, щоб полікуватися, ніхто в державі за це не відповідає. І нам розказують, що це дерегуляція. Ви попробуйте де-небудь в Європі продати кусок ковбаси чи масла, чи дерево вирубати. Ви не зможете цього зробити, але ви точно знаєте, що коли ви на будь-якій чи європейській заправці, чи будь-якому кіоску купите сосиску, то ви не травонитесь, і вас на кладбище не винесуть, тому що там продається якісна продукція, тому що там найжорсткіший контроль за якістю продукції, яка постачається громадянам. А в нас по дорозі до Європи забули про громадянина, про його здоров'я і про його життя, що є найвищою цінністю. Тому ми вважаємо, що треба відновити перевірки санепідемстанції, зокрема, якості продукції, і жорстоко карати тих, хто порушує в погоні за довгою гривнею, підставляє життя українців, ціною життя українців, щоб заробити собі статки. Пожиттєво сажати в тюрму тих, хто травить людей, через кого вони помирають. Якщо не будуть включені до розгляду питання, які піднімає радикальна партія, фракція радикальної партії збереться на своє засідання і буде приймати рішення відповідно до поточної ситуації. Ми будемо використовувати всі наші можливості, надані Конституції, в тому числі і парламентські методи боротьби, для того, щоб відстоювати інтереси українців і нашої рідної країни. Введення візового режиму з Росією – це питання, яке треба було вирішувати 2 роки тому, як мінімум. Розірвання дипломатичних стосунків і введення візового режиму – це нонсенс.
Коли в нас окупована частина нашої території, ми продовжуємо підтримувати з Росією дипломатичні стосунки, посилаючись на те, що, мовляв, там наші заробітчани і розірвання дипломатичних стосунків зашкодить їхнім інтересам. А сьогодні, коли наших українців по безпреділу арештовують, яким чином ці дипломатичні стосунки допомагають? Крім того, вам студент першого курсу дипломатичної академії розкаже, що у випадку розірвання дипломатичних стосунків треті країни можуть виконувати функції посередників. З країни ми знаємо масу прикладів, коли значно з дрібніших питань розривались дипломатичні стосунки. А в нас Росія окупувала Крим, окупувала Донбас, агресія, війна, тисячі вбивств українських громадян, і ми продовжуємо підтримувати дипломатичні стосунки. Це нонсенс. Такого немає, ви не знайдете жодного випадку в світі за всю історію існування людства, щоб подібний був факт, який ми сьогодні маємо. Тому дипломатичні стосунки мають бути з Росією розірвані. Крім того, нещодавно американці визнали поразку своїх дипломатичних зусиль і спроби домовитися з Росією по Сирії. У мене питання до наших американських партнерів. Якщо ви бачите, що ви не можете домовитися дипломатичним шляхом з Росією по Сирії, чому ви заставляєте Україну приймати зміни до Конституції, надавати особливий статус для Донбасу? Чи, можливо, ви думаєте, що з Росією можна домовитися дипломатичним шляхом по Україні? Ні. І зайвий раз події в Сирії і в Україні показують правильні слів німецького канцлера Залізного Бісмарка. Гарантії дані Росії не коштують паперу, на якому вони підписані. До речі, віцепрезидент Байден, хрома качка разом із президентом Обамою, дві кульгаві качки в Білому домі, які сьогодні в Україні нав'язують зміни до Конституції нашої. Вони кажуть, щоб ми дали особливий статус для Донбасу. Я пропоную перед тим, як ми будемо вирішувати питання про надання особливого статусу для Донбасу, нехай Байден і Обама дадуть особливий статус для штату Техас. І нехай Мексика керує в Техасі. От після особливого статусу для Техасу ми будемо розглядати питання про особливий статус для російських терористів. Але я переконаний, що це питання ніколи український парламент не підтримає. Будь ласка. Лідер фракції радикальної партії Олег Ляшко общався з журналістами во время согласительного совета.